по даному факту внесені відомості до ЄРДР за двома статтями. Перша із них – це частина 3 стаття 15 Кримінального кодексу України заподіяння злочину доведення до кінця та за частину 2 статті 194 Кримінального кодексу умисне пошкодження майна. Відповідальність від 3 до 15 років. По даному факту перевіряють всі обставини, з'ясовують особу, причетну до злочину.